яким був Тернопіль у час Другої світової війни. Про це розповідають очевидці, пишуть історики. Однак мало таких, хто малював воєнний Тернопіль. З 1943 по 1945 у німецькому Штелазі номер 328 у Тернополі перебували італійські військовополонені. Серед них художник Мікеланджело Пергем Гельмі. Він змальовував свій побут у таборі, околиці, через вузьке віконце, а інколи, якщо щастило, виходив у місто. Комендант табору німець, коли побачив, як Гельмі малює, він дозволив йому виходити в місто з конвоїром. І ви бачите, є серед рисунків є акварельки і є пастелі. Комендант дав йому акварельні фарби і пастелі, і він малював. 17 малюнків Гельмі, які стосуються Тернополя, знаходяться в родині у сина Маріо. І 17 малюнків в музеї сучасного мистецтва міста Тренто. Від Кан до Тернополя. Щоденник неволі. Книгу про шлях італійського військовополоненого репрезентували у Тернопільському музеї «Літературне Тернопілля». Це щоденникові записи історика Багіні, доповнені унікальними малюнками Гельмі, які розповідають про будні у таборах для військовополонених. 70 сторінок цього видання присвячені саме Тернополю. Коли працювала комісія по встановленню злочинів німецько-фашистських загарбників на території Тернопільської області, знайшли тільки двох свідків, які чули, що там перебувають французи чи італійці. Тобто спілкування не було. Але свідків-то просто вивезли, польське населення Тернополя було вивезено протягом 44-46 року в Польщу. Українців, які жили в Тернополі, дуже мало. Ви знаєте, депортації в Сибір корінних тернополян відбувалися. Тобто просто не знайшли свідків, які б могли б дати свідчення. Парафіяльний костел і церква Різдва на Руській. Картини колективної сповіді і молитовних відправ капеланам табору. Серед малюнків переважають виконані на сакральну тематику. Адже італійці завжди вважалися набожними людьми. Є у Мікеланджело і зображення вуличок Нового світу і Кападосії, давнього житлового району міста, який пам'ятають хіба що старожили. А ще багато малюнків казарми, портретів, за які отримував платню, цигарки. На картинах Мікеланджело Гельмі оживає старий Тернопіль, якого вже нема. Отут тунель під мостом, оця труба, яка розташована, електровня, оцей будиночок – це вулиця, яка йде до Укрштоцбанку, він зараз залишився. І цей будинок на розі напроти нього, тут зараз шовковиця така велика росте. І лишився цей будинок, далі все зруйновано. Ну і наша окраса нашого міста – це парафіяльний костел, якого не видно. Перспектива якраз від військової частини з Дубовецької. За допомогою цих малюнків історики встановили, що табір для військовополонених розташовувався на території колишньої військової частини або уже розформованої артилерійської бригади у Тернополі. Сам табір утворили на початку війни, і спершу там перебували червоноармійці, потім французькі військовополонені, а згодом італійські. Згадки про цей табір трапляються у документах Нюрнберзького процесу, а також у спогадах інших військовополонених. Табори німецькі ділилися на декілька категорій. Були пересильні табори, були концентраційні табори, де знищували. Це концтабір, там Аушвіц, наприклад, чи Майданик. А були табори праці, примусової праці. От, як для військовополонених, так і для цивільних. От, у нас табір праці був в Тернополі, в Шталах, і був табір праці на Загребелю, там, де з гетто, жиди з гетто працювали, і в Плугові,
і в Золочеві, вздовж залізниці. Тобто ці табори були, розташовувалися вздовж залізниці, вони обслуговували залізницю. З 1 700 000 італійської армії, які були полоненими, повернулися навіть не сотні тисяч. Дуже багато їх вмирало в таборах, які були розташовані на території Польщі. Це сучасний Торунь, Ченстохова, Холм. І вищі офіцери італійські, спілкуючись зі своїми німецькими колишніми колегами, намагалися всіми правдами і неправдами отримати перевод з концтаборів Польщі і з нашого тернопільського табору хоча ближче додому в Австрію. Декому це вдавалося. В деяких таборах, як в Ченстохові, комендант був більш-менш так поблажливо налаштований до італійців. Там була режим був більш-менш такий, як можна назвати режим концтаборів. Ну, не надто жорстокий. Книгу видали в Італії тиражем усього 1000 примірників. Сергієві Ткачову, який досліджує військову тематику, вдалося налагодити стосунки з італійськими істориками та мистецтвознавцями. Їхній подарунок – дві книги Мікеланджело. Він передав обласному краєзнавчому музею та музею літературне Тернопілля. Ми вже маємо якусь таку неповну картину, але цього табору для військовополонених на території Тернополя. Донедавна зовсім ніхто навіть не знав, що був такий табір. На жаль, післявоєнне населення Тернополя змінилося корінним чином. Тернополян дуже мало, які б могли поділитися цими спогадами. І доводиться по краплинці з різних джерел доповнювати, вписувати порядочку історію Тернополя. Дуже цікаві начерки. Начерки зроблені дуже швидко, часом углем, пастелью, пером. То є все до розділу графічного графіки. Жаль, нема такої перлини архітектури, як той костіл, який був зорваний в угоду нашого Микити Сергійовича. І на фундаменті його побудували зараз Мівермах. Чудова була така в панорамі Тернополя була така вежа, дзвіниця і сам костіл чудовий. Малюнки вражають от тим враженням нашої місцевості. І дуже гарно передано ті малюнки. От, ну, то чудово. Цікавим є формат та оформлення книги, адже текст у ній ніби написаний від руки, як і самі малюнки Гельмі. Вдивляючись у ці чорно-білі картини, відчуваєш тугу художника за його рідною Італією. Через тюремне вікно він ловив кожен промінь сонця, кожен звук, що доносився з надвору. Найчастіше це стукіт коліс потягів, які часто втомлено пропливали зовсім недалеко звідси. Мікеланджело мовчки дивився на монотонні сірі вагони і плекав надію, що колись повернеться додому. Мрія збулася. Він повернувся і розповів світові, що є таке місто – Тернополь.